справедливості. Вже більше року не отримує зарплатню, а живе тільки на виплати ВПО. Світлана Тараненко – сестра господиня Токмацької багатопрофільної лікарні. Розповідає, до Запоріжжя виїхала торік 12 травня, адже не захотіла працювати на окупантів. Директор наш простой нас не увів, предприятие працює і на даний період. Нам пишуть те, що там стаття, по-моєму, 15, що підприємство працює, нас немає на робочому місці і нам нічого не положено. Навіть ті, хто залишається, вони не отримують. Вони отримують тільки російську заробітну плату. Акушеркою-гінекологинею в Токмацькій лікарні працює Наталія Анісімова. З рідного міста жінка виїхала торік 13 квітня. Відтоді без зарплатні. Каже, аби співробітникам медзакладу, які переїхали, оголосили прості та перевели на 2/3, зверталася до місцевої та обласної влади. Як нам сказали в адміністрації Пологівській військовій, по статуту КНП це вирішує директор підприємства. А якщо він не приймає такого рішення, то вони на нього вплинути ніяк не можуть. Заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я Наталія Шуліко пояснює, зарплатню співробітники медзакладу не отримували через те, що директор не подавав звіти. Оплата цим пакетом не відбувалася через те, що керівник Пасєвін, він не підписав звіт за січень. Тобто заклад ніяких документів в НСЗУ там протягом року не подавав. Всі пояснення вони були необґрунтованими і ми не можемо там на підставі нічого нараховувати звіти на оплату. Втім, 2 тижні тому співробітники дізналися, що директор їхньої лікарні пішов з посади та очолив іншу комунальну установу, каже Світлана Тараненко. Я дізналася це з Фейсбуку Олени Жук, на її офіційній сторінці представила нашого директора іншій комунальної установі. От. І виходить, що ми зараз також без директора. Згодом цей пост був видалений, каже Світлана Тараненко. Перехід директора лікарні на нову посаду голова обласної ради Олена Жук коментувати Суспільному відмовилася, як і саме екс-директор Токмацької лікарні Віталій Пасєвін. Нового ж керівника медзакладу мають призначити до кінця серпня, розповів голова Токмацької військової адміністрації Олександр Чуб. Директор Токмацької багатопрофільної лікарні, комунальне підприємство «Катерин» був звільнений за власним бажанням і зв'язку з переходом на іншу роботу. Тимчасово виконує обов'язки зараз заступник з економічних питань. До кінця серпня керівник буде. За словами Олександра Чуба, саме директор зможе подати звіти на виплати для НСЗУ. Втім, лише за поточний місяць. За словами адвокатки Ірини Коломоїць, співробітники лікарні, які виїхали, вважаються особами, які не з'явилися на роботу з невстановлених причин. Однак звільнити директор їх права немає. Простій може бути на підприємстві, який оголошується наказом керівника, а він його бере і не оголошує. І тому працівники не отримують 2/3 за час простою, не отримують середній заробіток, тобто не отримують нічого. І звільнити він їх не має права, і вони просто знаходяться в повітрі. Нині Ірина Коломойць готує судовий позов, аби стягнути з Токмацької лікарні заборговану заробітну плату працівників за 1,5 року. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.